Кандидат у президенти України від об'єднаних сил націоналістів приїздив у Житомир. З середини 90-х я член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Більше в жодних політичних партіях я не був. Це єдина моя партія. Так сталося в моєму житті, що навіть два дні прийшлось керувати країною. 20 лютого по 22, коли вже нікого не було, коли на Майдані вже були Небесна Сотня, коли всі повтікали, і Янукович, і Азаров, весь Кабінет Міністрів, Рибак голови Верховної Ради, заступник, нікого. Я тоді зібрав Верховну Раду, бо тільки це дало змогу у законний демократичний спосіб забрати повноваження в Януковича, і щоб визнав світ. Вдалось провести, два дні, зробили, відбули. В 2014 році, коли закінчилась каденція і свободи вже не було в парламенті, я вже взяв своїх друзів, пішов в військкомат, взяв повістку, четверта хвиля мобілізації, ми пішли служити. Потягнув своїх друзів, колишніх нардепів, двох ще, в артилерію, командир гармати, старший сержант Збройних сил України. Останнє місце служби в АТО, це Попасна, артрозвідка. У міському палаці культури на Руслана Кошулинського чекали прихильники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та інших сил націоналістів, аби особисто поспілкуватися з кандидатом. У «Свободі» згуртованість навколо нації. Я думаю, що найкращий президент Кошулинський, кандидат в президенти, не олігарх, не мільйонер, заробітничої сім'ї, ну і показав себе як діяч у Верховній Раді. Я переконаний, впевнений абсолютно, що добробут в Україну прийде тільки після того, коли до влади прийдуть націоналісти. Націоналістам не є ціль влада, їхня ціль – Україна заможня і самостійна держава, про що мріють уже століття українці. Його підтримує такі політичні сили, як КУН, ОУН, Правий сектор, громадська організація СІ-14 і Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Сьогодні буде з презентацією саме програми докорінних змін, тих, які ми маємо запровадити найближчим часом для того, щоб наша країна могла вийти на рівень європейських стандартів. Ми маємо в першу чергу подолати корупцію, та яка пронизана всі наші державні органи, наші всі структури, прийняти чітко і дуже швидко ті правильні рішення для того, щоб зберегти свою незалежність, для того, щоб сформувати економічно незалежну систему, для того, щоб ми могли втримати людей, які масово виїжджають зараз за кордон. Руслан Кошулинський поспілкувався із прихильниками та відповів на запитання гостей зустрічі. Я хотів би почути чітку відповідь, як ви бачите вирішення військового конфлікту, припинення війни, коротше, так? І за який термін це можливо? Отже, потужні збройні сили, висококваліфіковані, високотехнологічно переоснащені. Це є зміна дипломатичного тиску з формату на формат будапештський, з залученням найпотужніших країн світу, Америки і Британії, як наших представників і підписантів Будапештського меморандуму, з нормандського на будапештський формат. Залучення сьогодні, зміна економіки, формування економіки з точки зору військових цілей. Ми сьогодні говорили вам закон про військовий податок з олігархів, тобто формування і надання можливості заробляти малому бізнесу, який сьогодні формує насправді найбільше на залучення коштів до місцевих скарбниць. Сьогодні кожне робоче місце – це ПДФО, 60% якого сплачується до місцевої скарбниці.